Завантажуй месенджер Біп та переходь на новий рівень спілкування. Розмовляй, роби відеодзвінки, обмінюйся фотками та повідомленнями без плати за трафік у мережі LiveCell. Навіть з нулем на рахунку. Дзвони на будь-який мобільний або міський номер в Україні за допомогою функції Beep Out. Навіть на той, де не встановлено Beep. Спілкуйся за допомогою відеоконференцій одночасно з Сашею, Машею, Колею та Дашею. Навіть якщо вони за кордоном, як Даша. Друзі, привіт із Барселони! З Біп у неї 100 мегабайт інтернету у роумінгу безкоштовно. А це 250 хвилин розмов у майже 70 країнах світу. Підкресли свою особистість стікерами з українським сленгом. Дізнавайся про місце знаходження близьких із функцією «Стеж за мною». Спілкуйся в розважальних, освітніх, спортивних та бізнесових паблік-чатах. І все це в одному месенджері. Біп!